Цвіте медунічка. Це медунічка з лісу. Листочки були той рік такими точечками. Цей рік чогось вони стали більш зелені. І цвіте дуже-дуже цікава медуниця. Розовим і фіолетовим. На одному кущику є і такі квіточки. Знімаю я вечором. Трошки не таке насичене. Воно темніше. Отак вона виглядає на альпійські гурочки. Ну, медуничка не любить, щоб пряме сонечко було. Тут у нас зраночку тіньочок, потім полутіньочок. Ну і подивимося, скільки вона буде цвісти у нас на нашій такій гірці.